одену подслушечку редактору. Ділося. Вухо десь поділося. Ага, все є. Є вухо. Алло, алло, скажіть мені трохи у вухо, будь ласка. О, як добре чути. Я вам дуже вдячний. Та, зараз. Зараз. Я прошу вас занимать вот те места. Так. Пожалуйста. Ну да, давайте, да. Поднимите, чтобы первый ряд был точно занят. Все, мы сейчас их на них обратим внимание. Сейчас я скажу Андрею. Да. А где? Пане Сергію, дякую. Зараз. Минута до эфира. Дякую. Ой, сорі. Світлано, Паша. а вам сказали, що зараз на майданчику я, а Катя А почему ты сидить? снова здесь? А не хочешь на второй ряд вот здесь? Да. Ну, точнее, на первый этот сесть. Колеги, будь ласка, займайте місця. У нас 40 секунд до ефіру.
У прямому ефірі ЮА Крим, ЮА Суспільне і Крим Реалії триває медіафорум «Кримська тема» в українських засобах масової інформації. І зараз мова піде про радіо. Наскільки хочуть кримці чути справжнє кримсько-татарське та українське радіо, наскільки в них є змога його чути, як працюють українські мовники в Криму і які перспективи. Про це будемо сьогодні говорити у цій частині медіамарафону. Мене звати Андрій Куликов. Мене звати Катя Некреча, і ви знаєте, я не могла собі уявити, що у 21 сторіччі, і, власне, в час, коли інтернет бушує, розвиток просто у світі взагалі він такий шалений, що буде така ситуація в нашій країні, коли доступ до інформації, він буде настільки, знаєте, малим. Да? Я зараз говорю саме про територію окупованого Криму, де насправді дуже мало вільних ЗМІ працює. Для того, щоб потрапити інформації у вуха тих кримчан, які сьогодні живуть на окупованому півострові, потрібно долучати десь навіть такі старі, але дієві методи. Сьогодні ми будемо говорити про роль радіо, яке чомусь в Україні не завжди оцінюється належним чином. І, власне, про те, як за допомогою радіо можна прорвати таку завісу і блокаду. І вітаємо вас, тому що це медіафорум насправді, так? І тут ми зібралися в такому професійному колі для того, щоб обговорити фахові досить питання, але тим не менш, я думаю, що нашим глядачам це має бути також цікаво, тому що в будь-який момент, виявляється, в 21 сторіччі можна опинитися от без доступу вільного до інформації. І представимо наших гостей сьогодні. Це Олександр Янковський, який представляє Радіо Кримських громад. Вітаємо вас. У нас тут традиція руку піднімати і махати. Так, щоб ми одразу... Навіть дві. І оплески. Так. Гаяна Юксель, генеральний директор радіо «Хаят». Вітаю, Гаяну. Рустем Халілов, головний редактор радіо «Крим Реалії». І Мір Керімов, головний редактор радіо «Зейтун». Дмитро Хоркін, генеральний продюсер радіо UA Суспільне. І Сергій Костинський, член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. А поруч з Катериною Некречею Ільмій Умеров, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. А Вікторія Єрмолаєва, редакторка громадського радіо. Є там також, він разом із Ільмієм Умеровим брав участь і в першій частині нашого медіафоруму. Рафіс Кашапов, татарський громадський і політичний діяч. Ще в цій імпровізованій такій, за нашими термінами, президії Євгенія Андріюк, вона правозахисниця, багато працювала у Кримсос. Лариса Волошина, журналістка. Є у нас там також Павло Новіков. Павло Новіков, безперечно, він тут не внесений до списку, я просто від себе можу його рекомендувати як людину, яка дуже добре знається на тому, про що піде мова. І ще у нас, представтеся, будь ласка. Це той самий Амір Кушніренко, про якого згадували у першій частині нашого марафону. Шановні колеги, для того, щоб мати більше уявлення і чому не надають належного уваги радіо, і насправді чому воно таке важливе, не забувайте, що глядачі, які дивляться телебачення, це одночасно і слухачі переважно. Ми подивимось та для початку познайомимося із засобом масової інформації, який працює в Києві. Але працює для того, щоб і повернутися в Крим, і працювати в Криму, і для того, щоб Крим повернувся в Україну, і для того, щоб Україна воз'єдналася з Кримом. Це радіо «Хаят». Увага на екран.
Формат мовлення повністю відповідає своєму кредо. Хаят – це життя. В ефірі радіо можна почути програми, які стосуються всіх сфер життя України та анексованого Криму. Основою ефіру радіо – інформаційні та аналітичні програми, гостями яких стають відомі політики, громадські діячі, журналісти, а також лідери думок. Особливу увагу в програмах «Радіо Хаят» приділяють ситуації на окупованому півострові. До ефірів радіостанції постійно долучаються люди з анексованого півострова. Команда постійно відслідковує ситуацію з порушенням прав людини в Криму і дає оперативну інформацію слухачам. Випуски новин виходять двома мовами – українською та кримсько-татарською кожну годину протягом 12 годин на день, аби суспільство було в курсі найважливіших та найактуальніших подій. Культурна і освітня складова – невід'ємна частина радійних ефірів. Для цього радіо випускає в ефір програми про сучасне мистецтво, літературу та освіту. Радіо Хаят – ланка великого медіаланцюга, який з'єднує окупований Крим з Україною. Слухайте Радіо Хаят і пам'ятайте – Хаят – це життя. Не лише цьому чудовому гаслу «Хаят – це життя». Оплески – це тим, хто робить радіо. А серед тих, хто зібрався у нашій, як зараз кажуть, панелі, є люди, які безпосередньо роблять радіо. Різне радіо. І «Зейтун», і Суспільне радіо, і є член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, і Кримреалії, і так далі, і так далі. Все ж таки, першою я прошу висловитися Гаяну Юксель, вона керівниця Радіо Хаят і керівниця агентства QHA, про яке ми говорили досить багато, як воно на те заслуговує в першій частині форуму. Чому таке ризиковане підприємство? От Катерина Накреча на початку тут говорила, радіо, йому надають не так багато уваги. Що вас сподвигло робити радіо? Спасибо, Андрей, за вопрос. Действительно, он очень важный для нас. Мы изначально информационное агентство, которое на протяжении 12 лет работало в Крыму. Мы были региональным средством массовой информации, как я говорю, с такой ярко выраженной национальной компонентой, потому что в числе наших читателей и нашей аудитории представители крымско-татарской диаспоры, проживающие по всему миру. К сожалению, обстоятельства 2014 года, в частности, а именно оккупация, заставили нас покинуть полуостров, и мы продолжаем деятельность здесь, на материковой Украине. По прошествии определенного времени, понимая то, что связь с Крымом – это основная цель нашего вещания, связь с Крымом, отражение и отображение ситуации в Крыму, рассказ о тех людях, которые находятся на полуострове, о тех, кто выехал на материк. Собственно говоря, это вот основная составляющая нашего вещания. Мы решили, что радио станет тем средством массовой информации, которое в полной мере будет отвечать нашим потребностям и нашим функциональным целям и задачам. Вы знаете, я хочу сказать, наверное, это будет кстати, может быть, эта информация уже несколько устарела в связи с развитием, с таким бурным развитием социальных медиа в 21 веке, но вот в 20 веке, когда шла речь о вещании на оккупированной территории, самым действенным и самым эффективным средством массовой информации считалось именно радио. Не газеты, а радио. Телевидение тогда не было очень сильно развито, это уже больше вторая половина 20 века. Так вот, возвращаясь к нашему радио, здесь присутствуют мои коллеги. Мы приняли предложение, такое вот озвученное, так сказать, в недрах нашего коллектива по участию в конкурсе на получение частоты. Вообще мы считаем, что частота – это то, что не должно нас привязывать территориально к какой-то одной административной единице. Сейчас наша частота находится в Каховском районе Херсонской области, но в ближайшее время вот это количество частот, на которые мы вещаем, мы надеемся, оно будет расширено.
А вторая важная составляющая – это вещание в социальных сетях. И, собственно говоря, сейчас в большей мере мы чувствуем отклик и интерес аудитории именно по вещанию в социальных сетях. Мы вещаем 24 часа в сутки. Делаем программы на украинском, крымско-татарском, русском языках. Есть программы, которые посвящены нашим соотечественникам, проживающим за пределами Украины, в частности в Турции, в европейских странах. Но самое важное – это программы, которые мы делаем для Крыма и о Крыме. Это вот та информационная связь, которая должна быть с оккупированным полуостровом. Совсем недавно была запущена программа, вернее, она была, но она трансформирована сейчас, и она называется «Джанлыбах». «Живая связь», очень символичное название. Каждый день, выходя в эфир, мы имеем возможность включать наших соотечественников, которые проживают на территории полуострова, и общаться с ними. Поэтому, Андрей, возвращаюсь к вашему вопросу, почему радио? Потому что мы сейчас не в Крыму, а потому что мы делаем все для того, чтобы в Крым вернуться, и радио, на наш взгляд, это один из действенных и эффективных инструментов для вещания на полуостров. Несмотря ни на какие сложности, несмотря на технические вопросы, несмотря на то, что радиочастоты могут глушиться и так далее, это то, что сейчас для нас, на наш взгляд, является очень важным. Радіо на наш погляд, каже Гаяна Юксель, а я, як слухач, скажу, радіо «Хаят» на мій послух. Це дуже привабливий ефірний продукт. І у мене зараз запитання до всіх учасників дискусії. Прошу відповісти на нього в межах 30 секунд, а після цього передам слово Катерині Накречі. Гаяна Юксель тут сказала про частоту. Дуже подібне слово «чистота». Наскільки чистою має бути інформація, передана по радіо. Адже радіо дає простір для вигадки, там навіть не потрібна картинка, щоб підтвердити або спростувати те, що ви передаєте до ефіру. 30 секунд на міркування про чистоту радіо. Сергій Костицький. Найголовніше, дорогі друзі, мені здається, що радіо має бути чесним зі своїми слухачами. Сьогодні, от якраз перед нашим ефіром, спілкувався з дослідницею з Канади, яка от намагалася зрозуміти, чим відрізняється редакційна політика українських медіа від російських. І вона говорила про переваги якраз російських медіа, що вони дуже згуртовано розповідають про перемоги російської держави. От, на мою думку, те, що говорив, і що можливо, багато зради йде від наших медіа, в тому числі через радіостанції, але це досить чесно. У нас є і перемоги, і багато проблем. І не треба призвичаювати. Сергій Костинський, член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, Олександр Янковський, голова наглядової ради Радіо Кримських громад. Ну, за 30 секунд не встигну, але буду намагатися. Швиденько, да? Да, це важливо. І це можна робити, і наш досвід показує, що це дійсно так. Звісно, це не буде такий, я не знаю, парад просто перемог, але це буде об'єктивна картина життя, яка недоступна кримчанам, якщо вони користуються винятково тими засобами масової інформації, які присутні вільно на території Криму, а це російські засоби, так би мовити, засоби масової інформації. Дякую. Емір Керімов, головний редактор радіо «Зайтун». Ну, конкретно, наверное, в нашем случае чистота нашего эфира во многом зависит от взаимопонимания нас, как создателей этого эфира, и наших слушателей. То есть в нашем случае мы немного загнаны в эти рамки, и именно благодаря пониманию наших слушателей мы можем делать это максимально чисто и честно. Дмитро Хоркін, генеральний продюсер радіо ЮА Суспільне. На українському радіо ми тоді з 2014 року думали, що це має бути, які передачі, і ті, які зараз мовлять на Крим. Це передусім має бути не контрпропаганда, і не пропаганда, а просто правда. Те, що сказав пан Сергій щодо зради, я б не сказав, що ми дещо обмежували і критику уряду і президента в нашому радіоефірі, вона звучала.
Але найбільше, чого ми прагнули і прагнемо в цій чистоті, щоб журналісти все ж таки і ті, хто беруть участь в ефірах, ні в якому разі не звинувачували чи якось там, не дай Боже, цькували тих людей, які з тих чи інших причин, ну, можна так сказати, адаптувалися до життя під окупованою владою. І тут треба будувати певні мости. Я думаю, що більш розширено ми про це розкажемо. Дуже дякую, колеги. У нас ось буде скайп-зв'язок з Кримом, тому дуже стисло. Рустем Халілов, головний редактор Радіо Крим Реалії. Дуже стисло. Радіо Крим Реалії – це розмовне радіо, і до нас телефонують люди з різними точками зору. І в першу чергу частота – це неупередженість інформації, це можливість дати висловитися людям з полярними думками. І ми цього дотримуємося. І Гаяна Юксель, наскільки ви задоволені відповідями, які, по суті, були викликані запитанням, що породили ваші слова? Ну, в данном случае мы с коллегами делаем одно дело. Я, собственно говоря, вот то, что было озвучено, как бы пропускаю через себя. Это наша работа и совместная практика. Что касается чистоты, объективности эфира, вы знаете, эфир ведь не дает врать. Мы задаемся вопросом о том, насколько объективна информация. Она не может быть необъективной, потому что в эфир приглашаются люди, имеющие совершенно разное мнение. Звучит критика, звучит иногда негативная информация, звучит то, что мы, может быть, сами не хотим воспринимать, но мы предоставляем возможность людям высказаться, и поэтому в этом плане мы полностью выполняем свои профессиональные обязанности. Дуже образно сказала Гаяна Юксель. Повернемося ще до цього. У нас на скайп-зв'язку є Наджіє Фемі із Криму. Вона редакторка, вона головна редакторка радіо Джанли. І дякуємо, що ви в цей час із нами. Ми ведемо мову про важливість радіо. І ми мало знаємо про радіо Джанли. Розкажіть нам, що це воно таке? Радіостанцій кримськотатарських, які шукають себе, які пробують, використовують нові формати. І цей факт мене насамперед дуже тішить, оскільки чим більше буде медіа, які називають себе кримськотатарськими, які мовлять кримськотатарською мовою, які висвітлюють питання важливі для кримських татар і розповідають про кримських татар оточуючому світу, тим краще. Проєкт Радіо Джанли, він ще дуже молодий. Він почався півроку тому. Це такий мій власний експериментальний проєкт, завдяки якому я спробую поєднати весь свій досвід журналістський і редакційний і спробувати зробити щось навіть у кримських умовах сучасних, те, що буде спрямоване на розвиток кримсько-татарської мови, те, що буде об'єднувати нас, те, що буде допомагати нам бути разом у непрості часи, те, що буде нас поєднувати навколо нашої культури, навколо наших цінностей. І ще для мене важливим таким є завданням – це розвиток того, що пов'язано з аудіо. Наприклад, я сьогодні працюю над створенням аудіокниг кримсько-татарською мовою. Це такий професійний продукт, до нього залучені професійні редактори, актори, саунд-режисери. Тобто я хочу, щоб цей продукт був дуже якісним. І завдяки цьому продукту, по-перше, кримсько-татарська аудиторія стала ближче до власної літератури. І, по-перше, це така можливість розповісти про нашу літературу, про нашу культуру через такий кут, таким технічним засобом світові.
Дякуємо вам. Ну, і, власне, можливо, які напрямки? Да? Ми вже третю годину тут сидимо і говоримо про напрямки, що, виявляється, кримській аудиторії цікаво не тільки щось новини, да? Не тільки політичні якісь питання, які стосуються і Криму в тому числі, і усієї ситуації. А чим ви будете захоплювати свого слухача, і окрім професійності, про що ми вже почули, да? І що, на вашу думку, дійсно хочуть чути сьогодні кримчани? Кримчани сьогодні це така теж дуже різна аудиторія, так? І я не ставлю собі за мету об'єднати усіх кримчан, оскільки, по-перше, в мене немає технічних можливостей, так? Сьогодні отримання будь-яких ліцензій в Криму це пов'язано з питаннями співпраці з власними структурами, і тому сьогодні я розглядаю інтернет як такий майданчик для дій. Я також розумію, що намагаючись об'єднати всіх і сподобатися всім сьогодні в Криму, я не об'єднаю, я не досягну своєї мети. Тому я собі роблю за акцент, це аудиторія, як, по-перше, кримсько-татарська, по-друге, це та, яка цікавиться тим, що пов'язано з кримськими татарами. Це також аудиторія нашої діаспори, яка сьогодні дуже уважно дивиться на те, що відбувається в Криму. І ви знаєте, окрім таких окрім освітніх таких культурних проєктів, я ще почала робити соціальні проєкти. Це такі розмовні ток-шоу, вони не лише у аудіоформаті, але і у відео, оскільки все ж таки сьогодні сучасне радіо не може бути лише в аудіоформаті, і активно ми застосовуємо і відеоформат, робимо відеопроєкти, і також якісь офлайнові проєкти. І сьогодні соціальні проєкти, розумієте, сьогодні що потрібно в Криму? Сьогодні в Криму потрібно людям зустрічатися. Сьогодні людям потрібно, от я бачу на прикладі своєї аудиторії, коли я роблю якісь концерти з нашими кримсько-татарськими музикантами, я бачу, з якими очима приходять люди. Да? Коли сьогодні, і з якими вони виходять. Тобто люди починають світитися. Коли ми підіймаємо якісь такі соціальні теми або теми, пов'язані з національною ідеєю кримських татар, сьогодні да, ми кримсько-татарською мовою ці питання обговорюємо в нашому ефірі. Я бачу, як реагує діаспора. Вона десь ображується, десь починає вступати в дискусію, але мене це дуже тішить, оскільки це якісь живі процеси відбуваються. І сьогодні людям в Криму потрібно спілкуватися. Ми декілька років перебували у стані шоку, так? І шок декілька вже спадає, це напруга, і людям потрібно почути один іншого, людям потрібно зрозуміти, що вони можуть з ким спілкуватися, що є люди, які можуть з ним розмовляти на ці теми, які їх хвилюють, але вони не мають можливості в когось спитати. Да? Вони мають розуміти, що якесь життя на Марсі, як ми жартуємо, воно є сьогодні. Якщо вже зайшлося про кримсько-татарську мову, ми тут дізналися, що хаят означає життя, мейдан, напевне, не потребує перекладу, а що означає джанли? Живе. Живе. Живе, да. Це живе радіо, і ця назва для мене, вона дуже багато чого значить. Мені ця назва далася нелегко, оскільки саме живе радіо, це якийсь символ того, що ми сьогодні в Криму живі. Почуйте нас. Ми хочемо вас почути, і для того, щоб вас чули більше, скажіть, як же ж вас знайти? Або в інтернеті, або, може, і на хвилі. Чи ви в інтернеті лише мовите? Ні, як я вже казала, сьогодні питання хвиль FM. Хвиль – це прерогатива, це така преференція влади. І лише у співпраці з владою можна сьогодні отримати якісь дозвіли. Да? Ви всі розумієте, що це означає сьогодні. Тому я розглядаю саме інтернет як основний майданчик для своєї діяльності. Почути нас можна, сьогодні
ми ще на стадії технічного такого вдосконалення, тобто ми вкотре вже перероблюємо свій сайт, на якому є мовлення janli.online. Ми також активно залучуємо, тобто ми наш контент викладаємо на майданчиках, у соціальних мережах, у всіх найбільших. Крім того, є сервіси, які дозволяють сьогодні, це Mixcloud, це SoundCloud, це TuneIn, які дозволяють сьогодні мовити в інтернеті. І от, наприклад, наша аудиторія, частина нашої аудиторії сьогодні слухає нас в автомобілях, попри те, що ми лише в онлайні. Це завдяки тому, що 3G сьогодні поширений дуже і дозволяє сьогодні їхати в авто і слухати улюблену радіостанцію. І, можливо, останнє запитання до Наджії Ефемі. Вона є головна редакторка радіо Джанли. До речі, пишеться то латиницею, ми про це вже трошки говорили в першій частині. І якщо ви хочете розшукати радіо Джанли у інтернеті, то вам треба набрати отаку літерку, як всередині слово «терджіман». Тобто пишеться начебто як англійське «C», а має «чи». C-A-N-L-I. Так от, а яка музика у вас? Є там Керим хіп-хоп Керим, Реднекс Чаталов, Сейран і моя улюблена панк-рок-група Шатур Гудур. І Зєр наш улюблений Раметлі, і Шатур Гудур. Вся ця музика, вона така андеграундна, вона має місце в нашому ефірі. До створення музичного ефіру, звукоряду, я залучила дуже професійного свого колегу, якого знаю багато років, це чудовий звукорежисер, і він виробляє саме такий музичний ряд, який з одного боку він є кримсько-татарським, і дуже невелика частина якоїсь стилізованої східної музики для того, щоб розбавити. І все ж таки в нас є така музика андеграундна, ми приділяємо, я сама полюбляю цю музику, я сама роблю концерти наших андеграундних Ельвіри Сарихаліл, концерти в Криму, і тому я завжди підтримувала і буду підтримувати таку музику. Дуже дякуємо. Отже, набирайте в інтернеті Janli. .онлайн. Janli.онлайн, і ви там почуєте, навіть якщо ви не знаєте кримсько-татарської мови, дуже цікаву музику і андеграундну. З нами на зв'язку з Криму на скайпі була Наджія Ефемі, головна редакторка радіо Джанли. Дуже вам дякуємо. Хай живе. Дякую. Настав час порозпитувати людей, які сидять поруч із Катериною Некречою. Так, і мені цікаво, насправді, чи слухаєте ви, дорогі колеги, хто не робить радіо, можливо, чи слухаєте ви радіо? Хто може відповісти? Можливо, на Дамір це Кушніренко нам перший про це розповість. Значить, другий. Уважаемая Аяна Юксюба, вы правильно сказали, что через радиоволны надо нести правду. Как вы сказали, я еще вспомнил свое детство. Еще во время Советского Союза, когда был диктаторский режим, через короткие волны мы слушали немецкую волну, и еще «Радио Свобода» еще вещала на татарском языке. Действительно, коммунистический режим нас пропагандирует, что мы уверенно идем к коммунизму, а в то же время из западных стран нам преподносили правдивую информацию, куда мы двигаемся. Да, действительно, я вам, журналистам, желаю удачной работы, более профессиональной работы, чтобы ваше радиовещание и телевещание вещало не только в масштабах Украины, а чтобы вела пропаганду во всех сферах бывшего Советского Союза, чтобы правду доносили до всех. Мені колись сказали, що єдине словосполучення в українській і російській мові, де пропаганда має позитивне значення, це пропаганда здорового способу життя. Скажемо тоді, хай популяризує Дамір Кушніренко. А ось мікрофон. Ну, я дивлюсь, звичайно, радіо. Я правильно сказав, дивлюсь, тому що зараз є засоби, коли ми можемо дивитися інтерактивне радіо в інтернеті. До речі, це одна з переваг сучасного радіо, тому що на відміну від телебачення там немає сценарію.
І тому дуже багато чого відбувається дуже спонтанно, дуже цікаво. Тому що такий розмовний жанр, яким є радіо, коли він набуває ще підтримуючої візуалізації, дає можливість більш об'ємно дивитися на щось і розуміти щось. Якраз, мабуть, це і є переваги сучасного радіо. Тому що вважалося, що з епохою телебачення радіо перестане бути актуальним, але ж ми бачимо новий такий віток життя радіо, що воно стає не менш популярним телебачення, а серед певних, особливо інтелектуальних кіл, воно стає більш популярною. Тому що там є творчість більш, ніж на телебаченні. Ну, перепрошую, але ж це є факт. Тому А що кого дуже- це ви тут перепрошуєте? Ну, перепрошую. Тих абстрактно людей, які перепрошую. роблять радіо? Да, абстрактно перепрошую, тому що там люди з лаштунками стоять, як і телебачення. І ми їм дуже чують, вдячні Да, за це. дуже вдячні, тому що вони... Радіо зараз важливим є не тільки, от ми говоримо завжди про інформативність, про інформацію. Ви знаєте, ще років 20 назад до інтернету це було дуже актуально. Чи там 25 років, коли там інтернет 93-й, 92-й, да, виникає. Мало інформації, звичайно, шукали джерела, і згадаємо там і 90-ті, там, початок 90-х і 80-х років, коли для того, щоб отримати якусь інформацію, треба було 1000 дозволів, не всю інформацію давали, наприклад, там, навіть кандидат наук, да, не міг, там, доктор наук, там, людина з органів, не з органів. Коли з'явився інтернет, інформації стало дуже багато, дуже багато. І стало іншим актуальне питання. Питання в тому, яким чином засвоювати цю інформацію, як її розрізняти, як робити з цього, ну, принаймні чесно, це ще такий сирий продукт інформації. Вона настільки непередбачувальна без культури сприйняття, без методології сприйняття, що ми живемо в час, коли методологія засвоєння стала найбільш важливою, ніж ідеологія сприйняття. І от зараз якраз, мені здається, от радіо може давати от такі, от як Джон Ли чи там інші, які не торкаються безпосередньо політики, вони формують культуру сприйняття, смак, певний формують інструментарій, як розрізняти інформацію. І саме на такий ґрунт, на таку почву можна давати вже інформаційні потоки. Тому що ми зараз зустрічаємося з тим, що люди перестали думати. Вони навчаються транслювати чужі думки. І чим більш цей потік інформації, тим людина стає звичайним ретранслятором чужих думок, чужих навіть переживань. Вона вміє, от дуже часто ми зустрічаємося, коли люди нібито показують емоції, але ж ці емоції не їх. Вони просто ретрансльовані певними програмами, яких дуже багато зараз на телебаченні, такими виступами, там, не знаю, монологами, які тривають з екрану дуже часто. І от вміння бути людиною, бути справжніми мислителями, хоча б за своє життя, як ви сказали, от тут була вже ідея про те, що одну книгу людина може написати. Ця книга – це книга про його життя. От, щоб навчитися писати свою книгу, треба вміти розрізняти, вміти засвоювати те, що йде з екранів. І от в цьому, мабуть, і є чистота, тому що без цієї чистоти неможливо рухатися нікуди. І тоді жодна пропаганда, жодне намагання сформувати іншу ідею в думках у людини, вона буде марною через те, що є запобіжники. І це запобіжники, перш за все, смак, культура і методологія мислення. Я навмисно зараз заплющив очі, щоб подумати, а як би лунав Дамір Кушніренко на розмовному радіо. Ідіть на розмовне радіо, Даніра. Ви там і працюєте. До речі, слухачі Радіо Крим Реалії прямо зараз в Криму можуть слухати на 105,9 FM цей медіафорум в тому числі. Поруч зі мною Ільмі Умєров, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Я долго говорить не буду. Просто хочу признаться, что слушаю радио очень редко. Вернее, редко в прямом эфире. А повторы в социальных сетях, то, что интересно, люди находят и слушают. И я считаю, что в Крыму сейчас очень тяжело работать. Это из того, что рассказала Наджия Феми, можно очень многое услышать между слов, между строк. Она точно описала ситуацию, которая там есть, и они вынуждены работать в определенных рамках. Поэтому основная нагрузка вот этого периода, пока оккупация Крыма продолжается, пока там фактически российская власть, пока
Крым не возвращен, основная нагрузка на материковую часть или на журналистов, которые работают на материке, падает. А люди, которые живут в Крыму, имеют доступ к интернету, и тот, кто хочет получить информацию, тот ее получит и послушает, и будет делать свои выводы. В Крыму сейчас очень развита так называемая кухонная политика. И я сам недавно из Крыма, 5-й месяц только идет, я точно знаю, что подавляющее большинство крымских татар и довольно большое количество этнических украинцев и этнических русских, которые придерживаются проукраинской позиции, продолжают общаться между собой, и Наджия к этому тоже призвала, ходить друг к другу в гости. Это очень дорогого стоит. Поэтому я призываю тех, кто работает на материке, работать еще интенсивнее, а те, которые живут на оккупационной территории, сохранять достоинство и, насколько можно, общаться между собой, ходить друг к другу в гости. Ільмій Умеров, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Тут Ви знаєте, Ільмєга, поки ви говорили, я згадала, коли тільки Радіо Крим Реалії запустилися на середніх хвилях 549 АМ, і коли перші дзвінки нам почали поступати з Криму в студію, і люди розповідали, як вони збираються отак от вдома, і у когось там 10 чоловік чи більше, щоб послухати. От саме послухати – це звернення, немов би, до них. Да? І тому, насправді, виклик є, і потреба в тому, щоб радіо звучало в Криму, також є. Ми вже почули про те, що радіо, інформація, яка там є, має бути чистою, що це мультимедійний продукт, тому що у радіо з'явилося обличчя завдяки соцмережам, тому що ми можемо спостерігати за тим, що відбувається в студії. І я знаю, що всі ви це дійсно робите, це стріми в соціальній мережі, в YouTube та інше. Але що такого ви придумали в своїй роботі для того, щоб у 21 столітті і на окупованих територіях вас захотіли слухати, за вами захотіли спостерігати? От питання саме для вас, які фішки, чим ви заохочуєте своїх слухачів? Хто хоче взяти слово? Дмитро Хоркін. Ви оскільки одразу подивилися, коли згадали про частоту, на якій тоді одразу виходила і виходить радіопрограма «Крим Реалії» на хвилях Українського радіо, і ми продовжуємо мовити на цій частоті, передусім, це спектр тем. От коли був ролик дуже красивий «Радіо Хаят», коли говорили і про літературу, і про музику, і про історію, і новини, те, що відбувається миттєво, сіюмінутно, і людям це дуже цікаво. Так само і той спектр тем, які ми обговорюємо в радіоефірі. Найбільше, як і за практикою, досвідом передачі «Крим Реалії», це прямий ефір, коли є живе обговорення із гістьми у студії, і з інтерактивом. Я до посади, тоді якраз ми працювали на частоті 1431 кГц. Ну це надпотужна частота. Якщо ваша частота, про яку ви згадали, 549, на якій зараз Українське радіо мовить, там 500 кВт. Ну в середньому в Києві FM-радіостанції, хто в радіосвіті, ну знає, 2 кВт, небагато, 500. Тобто ми постійно жартували в студії, що там уже люди, як у мікрохвильовій піці, ті, хто поруч живуть із цим передавачем. І перший ефір був про Керченську переправу. І ми розповідаємо з експертами, і мені телефонують на ефір люди, які 3 доби стоять там на самій переправі. Прямо тоді ще працювали мобільні оператори, це в 2014 році, було вільний зв'язок. І ще навіть були без коду звичайного, який зараз себе Росія встановила, люди телефонували в ефір. Коли вони чують кримців в ефірі, коли вони чують кримців, які виїхали із Криму і приходять до нашої студії, коли з нами
у студії люди, які громадські активісти, правозахисники, політики опозиційні, які в ефірі обговорюють важливі теми, це все зачіпляє. Єдине, що завдяки цьому форуму і те, що екскурс такий для мене особисто зробив Андрій, ми хочемо додати якусь класну музичну ще передачу кримсько-татарської пісні, музики, і причому на молодіжну аудиторію. Ну і плюс добре спрацьовують питання, які згадували якраз про Visual Radio, про студію. У нас було кілька ситуацій, коли передавач то на профілактику вимикався, а я як ведучий тримав цей нерв. Думаю, а звідки вони телефонують? З інтернету вони чують, із сайту Українського радіо, бо через ті ж додатки, які мовлять. Тому, але частота дуже важлива, оскільки показала дуже багато моментів тоді, коли був блекаут в Криму. І коли Аксьонов просто із жилами на шиї, на селекторній нараді тоді, він «Нужно уничтожить это украинское радио как класс. Они везде у нас віщають». Тому що їхні місцеві усі були знеструмлені, а ми мовимо «Добрий вечір». І це, звісно, їх дратувало. Ну і плюс АМ, діапазон середньохвильовий, він доступний. От згадали про короткі хвилі, ще в радянські часи вже немає майже цих радіоприймачів, а в кожній радіомагнітолі в автомобілі є FM, AM. Ти переключаєш і слухаєш прекрасно це радіосигнал. А 1431 він добивав за Урал. Тобто це такий був фідбек, який, ну, ще раз підсумуйте, що ви запитали. Найбільше прямий ефір, коли вони чують, коли немає пропаганди, вони це дуже добре відчувають. Коли немає потьомкінських деревень про те, що у нас все дуже класно, а ви там взагалі загниваєте, і тоді вони більше довіряють. Дмитро Хоркін сказав про те, власне, що хочуть чути своїх, а я знаю, що Олександр Янковський, який, власне, ідеолог ідеї Радіо Крим Ралі і створення взагалі з тих півгодинок повномасштабної радіостанції, то саме фішка в тому, пане Олександре, ваша, що ви зібрали команду кримчан і кримських журналістів, які в ефірі знають, про що вони говорять так, як цього точно не знає там український ведучий чи журналіст. І їх знають на півострові також, тому що всі ці люди, вони працювали роками в Криму, і їхні прізвища, їхні голоси впізнавані. Ну, по-перше, і кримські журналісти також є українськими журналістами, бо Крим – це Україна. Тут би оплески. А по-друге, перед тим, як розповім, які ми класні такі всі, я б хотів би, щоб, може хто не знає, наші глядачі не знають, що до 96-го року, і це дуже важливо, до 96-го року, як в Україні всюди мовила, знаєте, українське радіо, і на першій кнопці телебачення було УТ-1, то в Криму було не УТ-1, а було ОРТ, ну тоді називалося ще Перший канал. І не було до 96-го року, тобто вбикав першу кнопку, а там було російське телебачення. Потім на тому каналі з'явився канал з співзасновником з Росії, але переважно був російськомовний контент і російський контент. І це насправді впливало на людей. Бо ми можемо говорити, знаєте, дуже багато, що ми хочемо зробити, що ми можемо зробити, але Росія всі ці 25 років, вона наполегливо робила з кримчан ментально росіян. Вона впливала на мізки, вона промивала ці мізки, вона заходила до кожної оселі, до кожної родини і розповідала там або... я не знаю так, або за допомогою тих кримських якихось агентів впливу, які там і зараз залишилися, про те, що яка історична правда і так далі, або за допомогою просто перших осіб Росії, там мера Москви і так далі. А хто заважав робити спроби робити з кримців українців? Я думаю, що заважало, в тому числі, це ми дуже в далекі дебрі зайдемо, але коротенько так спробую відповісти. Заважало те, що в Києві вважали, що, знаєте, давайте так, от є там якийсь так мир та спокій на нашій дачі, в нашій літній столиці Ялті. От нехай там вони самі, там є певні люди, вони пройшли таку школу, знаєте, вони всі колишні комсомольці, керівники партії.
гідні люди, да? Нехай вони керують тим Кримом. Вони дадуть лад і спокій, а все буде якось так воно. До чого? Ще ніколи так не було, щоб ніяк не було. До того ж був Чорноморський флот Росії. Це дуже таке складне питання, тобто не вдавалося Криму, на відміну від іншої частини України, позбутися тих російських щупалець, того російського октопуса, який тримав весь цей час, всі 23 роки, з 91 до 2014 року, він тримав все ж таки Крим на гачку і Україну на тому кримському гачку. Але щодо радіо, якщо я дозволите, да? На радіостанція, яка мала найбільший вплив, найбільшу, найрозголуженішу мережу FM-передавачів в Криму, це було Трансм-радіо, яке взагалі після 2010 року, здається, повністю відмовилося від власного інформаційного продукту. Давали просто новини Радіо Росії. І це впливало, звісно, це все впливало і продовжує впливати на кримчан. Зараз там на частотах українських радіостанцій мовлять російські радіостанції. Зараз на частотах українських телеканалів мовлять російські телекомпанії. Ми можемо говорити про те, що сучасна людина все знайде в інтернеті, але для того, по-перше, їй має бути потрібно знайти це в інтернеті. По-друге, вона має дізнатися, що саме їй шукати в інтернеті. А тут є такий загальний фон, вона, знаєте, будь-яку праску включає, а звідти буде там голос Лівітани, пропонувати якийсь там радянського шампанського, наприклад. То я жартую, але нам не до жартів, насправді. Не було у Р1 українського радіо, а зараз Суспільного радіо, не давали частоти на FM-діапазон. І це не давала, знаєте, не московська влада, це не давала українська влада. Да? До 2014 року державне радіомовлення в Криму не розвивалося. Так само, як не розвивалося і по всій Україні. Тут присутній Сергій Костинський. Це людина, завдяки якій, власне, і відбулося старт цього мовлення в FM-діапазоні і ОР-1, і Суспільного, і Радіо Крим Реалі, і Радіо Майдан. І все це відбулося зараз на території Криму. Не було такого. Знаєте, я вже 4 роки слухаю про те, що Україна має зробити дороги до Криму, Україна має зробити щось таке. Всі в якихось прожектах живуть, в якихось фантазіях абсолютних. А насправді, якщо ми подивимося, якщо нема конкретної людини, якій болить той Крим, то нічого і не буде робитися. Сергію Костинському, члену Нацради з питань телебачення і радіомовлення, болить Крим, він сам кримчанин, він знає, що таке Крим, він знає, як і чим живуть кримчани. І якби не було Сергія Костинського, не було б і радіомовлення. Якби не було Сергія Костинського, треба було б вигадати Сергія Костинського. На щастя, він не вигадка, а людина, яка насправді є. Обов'язково буде слово для вас, пане Сергію. Зараз я би просив Ларису Волошину. Мене завжди вражає, наскільки вона вміє аналізувати з погляду психології. Чому ми так поводилися? І наскільки ви згодні з тим, що нічого вдіяти не можна було? Я, по-перше, згодна з Олександром Янковським, коли він говорить про інформаційну політику в Криму до окупації. Я хочу навести соціологічні дані періоду. Наприклад, в 94-му році російський ВЦИОМ проводив дослідження соціологічне по всій території Російської Федерації. Я нагадаю, що це рік, коли, в принципі, Україна доєднала до себе Крим, виштовхнувши, тобто коли була припинена спроба першої сепарації Криму руками кримського президента, першого і останнього Мішкова. От тоді, коли Україна фактично повернула Крим, який вже майже був сепарований, в 94-му році російський ВЦИОМ провів дослідження серед росіян і задав їм питання, чи бентежить вас належність Криму до України? Росіяни тоді більшість відповіла, що ні, бо там російські люди, тому все гаразд.
Не проблема. І це такий збіг, але в 2014 році той же самий ВЦОМ проводив дослідження до окупації Криму і питав у росіян, що ви думаєте про Крим, про його належність до України. І більшість росіян, майже 90%, 87%, відповіли, що вони вважають, що Крим має бути російським, бо це російська земля. Я хочу просто наголосити, що за 20 років Російська Федерація штучно створила запит на окупацію серед російських громадян. Ми пам'ятаємо, як вони це робили. Тема Криму була присутня в російських медіа постійно. Ми пам'ятаємо фільм «Брат» і «Брат 2», де за Севастополь ти мені відповіш. Отак. Тобто, фактично, ця тема, цей запит російського суспільства на загарбництво, він формувався. З іншого боку, ми розуміємо, що Росія, і це те, що сказав Олександр Янковський, вона працювала з українською, а особливо з кримською аудиторією, плекаючи зневагу і до власної країни. Тому сталося те, що сталося. І тепер питання, що нам робити далі. Ми сьогодні зібралися поговорити про те, чому так мало теми Крима в українських медіа. Тому що насправді наше завдання, як журналістів, і тим більше кримських журналістів, сформувати в українському суспільстві і в кримському суспільстві оцей запит на деокупацію. Це наша мета. Що би ми не робили, як би ми не намагалися донести ту правдиву інформацію, яку ми доносимо, ми маємо розуміти, що люди там в Криму чекають звільнення, і вони починають, і Російська Федерація працює з ними, вона дає їм зрозуміти, що їм не варто на це сподіватися. З іншого боку, ця робота проводиться зараз з українською аудиторією про те, що материковою Україною, про те, що, Крим, так він окупований, колись повернеться. Ми бачимо, що нещодавно опубліковані дослідження Центру Разумкова, про соціологічне дослідження про те, що тільки 60% українців вірять, що Крим повернеться. З них менше половини вірять, що він повернеться найближчим часом. Тобто це от те, що ми маємо робити. І ми маємо постійно про це згадувати, тому що досвід Криму, досвід оцієї інформаційної поразки, яку понесла Україна в Криму, а це насправді так, він має надихати нас на подальшу роботу. До цього можу додати лише, що неможливо зазнати поразки там, де не ведеш боротьбу. І зараз. І ще одне. Лариса Волошина сказала, що багато людей у Криму чекають звільнення. Багато людей з тих, хто чекають звільнення, вони ще й працюють на звільнення. І це правда, і ми користуємося їхньою допомогою в цій справі так само. І я звернув увагу на те, як реагувала Вікторія Єрмолаєва, редакторка Громадського радіо. Коли йшла ця розмова, Вікторія сказала, що як людина, яка працювала в журналістиці в Криму до окупації і працює зараз в журналістиці, вам є що сказати? Я хотіла сказати щодо важливості радіо, це трошки інше питання. Якщо відповідати зараз на питання Андрія, я була всередині всього, що відбувалося у 2014 році, вибачте, саме тоді я працювала в Керчі. Тобто через наше місто заходила військова техніка, ми перші бачили, що відбувається, і ми перші бачили, що недостатньо уваги київські медіа і тоді приділяли цьому питанню. І я бачу, що наразі питання Криму недовисвітлене в українських медіа. На жаль, ми майже ніколи не бачимо на великих центральних каналах в прайм-тайм сюжети про Крим. Ми не бачимо новини, знову ж таки, кримські на великих ЗМІ. Я не кажу про всі. Я кажу, що, на мою думку, цього недостатньо. У Громадського радіо є такий проєкт, він називається «Громадське радіо у твоєму місті». І ми їздимо по Україні, по різним регіонах, ведемо ефіри і спілкуємося з людьми, проводимо лекції, зустрічі. І от в Чернівці ми їдемо сьогодні. Ми будемо давати лекцію в одному з університетів місцевих. І коли ми запитали у студентів журналістики, чого вони хочуть від нас почути, запит був на те, як писати про Крим і Донбас. Тобто є запит, є розуміння у молодих спеціалістів, що коли вони прийдуть в цю професію, їм потрібно розуміти, як це робити. І у нас, на жаль, не було можливості від
теорії перейти до практики. Ми практикувались на житті, тому я вважаю, що всі журналісти, які наразі працюють з питанням Криму, їхнє зобов'язання передавати цей досвід. Дякую. Дякую. Вікторія Єрмолаєва, Громадське радіо. Ну і Сергій Костинський, якого згадували. І нарешті, я знаю вас якраз ці кілька років, і я бачила лише частку того, якої роботи треба було провести для того, щоб реалізовувати крок за кроком, я так розумію, що ваш план. Наразі ми у 2018 році, і частина ваших планів, вона є, її можна побачити, почути. А що планується, і чи нема розчарування, можливо, в цих процесах? Можливо, щось могло б швидше відбуватися, а десь затягується? Дорогі друзі, щиро дякую за теплі слова. Насправді, коли ти працюєш на державу, зараз у мене йде 3-й рік, як я працюю на державу. До цього я працював в бізнесі. І це такі рідкі добрі слова, які почуєш. Це абсолютна суперечність. В бізнесі це ніяк не на державу. Це сприймалося по-іншому трошки, що ти незалежний від держави. Коли ти працюєш в Криму, то ти не хочеш, до 2014 року взагалі не хотілося мати жодного відношення до держави, тому що вона якось була проти, не налаштована, не працювала для людей, на мою думку, на той час. А з 2014 року, на мою думку, ситуація сильно змінилася, категорично змінилася. Але щиро дякую за добрі слова. Іноді мені здалося, що передвиборча кампанія починається. Так що вибачте, друзі, якщо когось це засмутило. Дивіться, щодо роботи по Криму, я буду дуже практичні речі говорити. Хочу подякувати. Насправді, все, що ми робимо, це командна робота Міністерства інформаційної політики, Національної ради з питань телебачення і радіомовлення і концерну РРТ. Не знаю, як інші органи державної влади. У нас є своя стратегія роботи по Криму і по Луганській, Донецькій областях. І вона розробляється на декілька років вперед. Основні напрямки, по яким ми працюємо, це розвиток телекомунікаційної інфраструктури, це нові вежі. І в цьому році ми плануємо одну вежу ми побудували, це в Чонгарі, і ще одну вежу ми піднімемо її висоту, це Чаплинка. І ми зможемо організувати якраз повноцінне нормальне мовлення на північ Криму з 2 точок. Другий напрямок – це якраз розвиток телерадіомовлення, і ми робимо ставку на цифрове телебачення і FM-мовлення. І плюс є ще декілька експериментальних проєктів, про які не хочу розповідати, тому що це дуже, тут це слова, а в Криму це певні структури стимулює, і вони починають щось активно робити, тому це занадто рано. Пане Сергію, але коли ви здіймаєте вежу, то це теж стимулює інші ті структури включити іншу вежу на глушіння, так чи ні? Звичайно, що вони намагаються це робити, але ми намагаємося працювати першим номером. Ми запускаємо роботу на одних технологіях, вони реагують на це, ми починаємо рухатися далі. І пані Гаяна в курсі наших планів, команда Радіо Кримреалії в курсі наших планів, Радіо Майдан в курсі наших планів. Я дуже сподіваюся, що в цьому році ми зможемо запустити експериментальний такий цікавий проєкт за участю Радіо Майдан і Радіо Хаят. І я дуже сподіваюся, що до них приєднаються і Радіо Кримреалії. Ви побачите певний результат. Ми почуємо. Ви почуєте його і зможете його оцінити, в тому числі в кількісних параметрах. Тобто на сьогоднішній день у нас є 2 проблеми. Перша проблема – це окупований Крим. Дуже важко пробиватися в ефір, тому що навіть технологія, які ми застосовуємо, наприклад, FM-мовлення, цифрове телевізійне мовлення в стандарті DVB-T2, аналогове телебачення – це все локальне мовлення, яке поширюється на обмежену територію в радіусі 40-60, в кращому випадку 100 кілометрів. І перевага росіян, які окупували півострів, тільки в тому, що вони контролюють цю територію, і вони вкрали у нас більше 60 веж по всій території Криму, запустили там всі види мовлення і мають певну перевагу.
І, звичайно, що нам дуже складно конкурувати, тому що в ефірі на сьогоднішній день ми обмежені невеликими можливостями саме радіохвиль. Але я хочу сказати, що от я про принципи хочу буквально коротко. Що на сьогоднішній день все, що ми робимо, це орієнтовано на активну частину населення Криму. На сьогодні можна дивитися українське телебачення, сьогодні можна слухати українське радіо, українські радіостанції. На супутнику, в інтернеті будь-яка людина може сьогодні знайти це мовлення. Проблема тільки в тому, що Росія має перевагу серед людей, які споживають контент пасивно. Увімкнув телевізор, там є якийсь вже набір російських телеканалів. Людина не хоче нічого шукати, вона просто дивиться те, що їй дають. І це от наша проблема. Але я сподіваюся, що активна, змотивована частина Криму, вона шукає, вона отримує доступ до українського мовлення. І друге, на що ми робимо ставку в своїй роботі, перше – це розвиток суспільного мовлення, тому що воно найбільше приділяє серед всіх загальнонаціональних мереж, найбільше приділяє уваги окупованим територіям. Ви успішно працюєте не тільки на території Криму, але й на території Луганської і Донецької областей. І друге – це саме регіональні телеканали, про які я вже говорив. Регіональні телеканали сьогодні витягують українську інформаційну політику. На жаль, великі телеканали, великі радіостанції, вони живуть в своєму вимірі, і проблем з цим дуже багато, насправді. І вони недоопрацьовують, на мою особисту думку. У нас немає важелів впливу, тому що це все ж таки інструменти впливу на редакційну політику, це питання вже свободи слова. Але я маю надію, що ми прийдемо до такого часу, коли свідомо топ-менеджери великих мовників, вони все ж таки будуть окремо робити акцент на окупованих територіях. Сергій Костинський, член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. І серед нас є люди, які безпосередньо роблять радіо. Сергій організовує і створює умови для того. Є люди, які роблять радіо. Можливо, настав час дізнатися, що означає українською мовою ще одне кримсько-татарське слово, яке ми тут чули – радіо «Зейтун». А після цього і до вас запитання, Еміре, і до Рустема, і потім до Гаяни. Яким має бути кримсько-татарське радіо в 21 столітті? Будь ласка. Але почніть з того, що означає «зейтун». Ну, зейтун вообще переводится как оливка, олива. Такое название выбрали. Почему? Потому что вот в Коране прописано, что оливка, смоковница и финик – это такие священные плоды, которые несут в себе некое познание. Ну, это одна часть стороны. А вторая часть – то, что звучит красиво – зей и тюн. Да, то есть тюн – звук, приятно, наверное, и как-то интернационально на слух. Если ответить на ваш вопрос, почему радио, тот вот дальний, да, я все сидел его обдумывал, ну, наверное, потому что это такая очень тонкая штука. С одной стороны, это очень просто по сравнению, да, с телевидением, то есть меньше техники, меньше заморочек и так далее. А с другой стороны, очень тяжело. Несмотря на то, вот интеграцию в видеоформате в социальных сетях, все-таки основной инструмент – это слух. И он единственный. И это сложно. Вот передать все то, что ты хочешь с помощью всего лишь одного инструмента, это тяжело и, наверное, интересно. Мы, как радиостанция, возникли достаточно спонтанно и совсем недавно. Это было в октябре месяце. Пошло все это из такой молодежной организации, которую мы представляли из себя и понимали, что надо что-то делать. Что-то еще, что-то, наверное, новое и выходить на какой-то новый уровень. Работаем мы не только в радиоформате, мы любим внутри нашего коллектива называть себя такой медиапроект, пытаемся выполнять, вообще ищем вот триггеры, ищем способы, как понравиться и быть нужным конечному зрителю, да, конечному потребителю нашего продукта. Пытаемся проводить, вот как Инаджия Ханум говорила, какие-то офлайновые мероприятия в первую очередь. Это действительно очень важно, когда люди собираются. Мы пытаемся продвигать молодых исполнителей и музыкантов. Отдельный проект запустили. Мы в плане сохранения культуры языка работаем. Во-первых, вот весь наш эфир
на 90, наверное, 5% состоит только из крымско-татарского языка. Это такой вот вызов нам самим. Мы культивируем культуру крымско-татарских сказок. То есть мы огромную работу проводим, мы ежедневно выпускаем те старые крымско-татарские сказки в аудиоформатах, записываем. И так далее, и так далее, и так далее. Большая работа, которая вот для нас только по песчинке мы ее собираем и ищем то, что может понравиться дальнейшим слушателям. Емір Керімов, головний редактор радіо The Tune. Справді, пишеться так, що там тюн, мелодія. І запам'ятайте це, Z-E-Y-T-U-N-E, шукайте це радіо в интернете. Да, кстати, забыл сказать, мы там большую работу проделали, реально огромный вызов. Мы сами написали мобильное приложение на 2 платформы, так что если кого-то это заинтересует, на платформе iOS и Android можно найти наше приложение. И там слушать в режиме онлайн. Рустем Халілов, головний редактор радіо Крим Реалії. Будь ласка. Чесно кажучи, сьогодні я відкрив теж для себе Зайтун, і я був у захваті і побачив, що в них багато підписників, як вважаючи те, що вони працюють лише кілька місяців. І вже є додаток дуже цікавий. Ви спитали про те, яким має бути кримськотатарське радіо. Я думаю, що це радіо, у якого може бути тільки одна відмінність від інших – це кримськотатарська мова. У всьому іншому воно має бути таким же, як і звичайне радіо, як це ми звикли сприймати. Я б хотів зауважити про те, що щодо інформаційного радіо. Ми вже казали про те, наскільки сьогодні можна зацікавити слухача у Криму. І в тій ситуації, коли в Криму є така інформаційна лакуна, в тій ситуації, коли журналісти, одні виїхали, другі перетворилися на пропагандистів, а громадські активісти перетворилися на головних ньюсмейкерів, на громадських журналістів і сьогодні задають тренд в інформаційному напрямку, в цій ситуації достатньо просто говорити про те, що відбувається. Тобто, коли людина буде постійно чути про перемога, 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 як це подають існуючі кримські ЗМІ, а де ж тоді зрада? І в цій ситуації потрібно говорити не про перемогу, не про зраду, а об'єктивно описати те, що відбувається в тебе біля дому, на твоїй вулиці, в твоєму місті. І працювати зараз тут, з материку на Крим, не так легко. Але легкості додає те, що деякі теми ми висвітлюємо, я маю на увазі ті кримські ЗМІ, що працюють на материку і орієнтовані на кримського слухача, в них є свобода. І в цій ситуації, коли ми можемо говорити на різні теми, в нас є деякий плюс в цьому напрямку. Рустем Халілов, головний редактор радіо Крим Реалії, і Гаяна Юксель, керівниця радіо Хаят. Стисло, будь ласка, наскільки ви погоджуєтеся, а може додасте щось до того? Да, я очень кратко, потому что хочу ответить на все вопросы, которые звучали до этого, Андрей. На вопрос, каким должно быть крымско-татарское радио, есть очень хорошая формула для успеха. По форме это должно быть передовым, модерновым, интересным. По сути оно должно упираться, уходить в глубинные инстинкты человека, в религию, в язык, в то, что впитано с молоком матери, то, что дает родная земля. Поэтому крымско-татарское радио, оно должно быть, и не только крымско-татарское радио, я думаю, что эта формула универсальна, оно должно быть по своей форме очень интересным, а по своей сути взывать к потребностям и ментальности крымско-татарского народа. Что касается вот того, что обговаривалось до этого, когда Катя задала вопрос по фишкам, я, честно говоря, немножко у меня был ступор, не потому что не знала, что ответить, а потому что думаю, боже, о чем же рассказывать? Из 24 часов по лицензии у нас 18 часов вещания разговорного. И поэтому мы стараемся и ищем формы для того, чтобы радио было интересным и радио имело живую органичную связь с полуостровом. Но прежде всего стараемся
стараемся делать его медиаконвергентным. Не просто говорить, а показывать. Все наши эфиры, они видны, их можно увидеть. Людей, которые в студии, которые включаются. Второй элемент – это связь крымско-татарского и украинского. У нас очень много программ, которые основаны на изучении крымско-татарского, украинского языков, на связи украинской истории крымско-татарской, на взгляде украинцев и крымских татар на общие вопросы, допустим, такой вопрос, как возвращение Крыма и так далее. Ну и третье, конечно, это спикеры и лидеры мнений. Мы видим, как количество просмотров и интерес резко возрастают, когда в студию приходят интересные люди, политики, общественные деятели. Здесь никуда не уйдешь. Темы, которые наиболее интересны нашим читателям, это политика и правозащитная деятельность. Но тем не менее и литература, и культура, и музыка присутствуют в эфире. И подводя итоги, я вот здесь хотела бы ответить на вопрос, что делать, два предложения, что делать для того, чтобы увеличить тему Крыма в украинских СМИ. Я выскажу мысль, может быть, крамольную, и знаю, что на меня обвалится шквал критики, потому что наше журналистское сообщество очень свободное, и подобного давления мы не терпим. Но я глубоко уверена, что для того, чтобы поднять тему Крыма в общенациональных средствах массовой информации, я говорю о центральных медийных ресурсах, необходима квота, необходимо введение квот в прайм-тайм, выделение времени и освещение темы Крыма. Непопулярная мера, да, но мы в условиях войны, а на войне как на войне. И второе, Сергей, мы действительно, я говорю очень это искренне, рада, что в Национальной Раде бьется такое крымское сердце, такой крымский пламенный мотор. И вот здесь, слушая планы на будущее, конечно же, глубоко поддерживая их, всеми ресурсами участвуя в этих планах, хочу обратиться к вам с предложением в вашем лице, к представителям власти, для того, чтобы вы пересмотрели финансовую политику в отношении крымских средств массовой информации, потому что не может крымское средство массовой информации, вышедшее с территории оккупированного полуострова, прошедшее через репрессии, прошедшее через потерю материально-технической базы, оно не может быть на одном уровне с украинским СМИ. И когда РРТ выставляет нам вот эти платежи, мы думаем о том, что но мы же не имеем возможности зарабатывать деньги, мы не имеем возможности для рекламы украинского продукта на оккупированной территории. На мой взгляд, в этом плане, вот в этом вопросе политика государства должна быть более гибкой, более продуманной и исходящей из реальной ситуации. Дуже цікаві конкретні пропозиції. І щодо першої, незважаючи на те, що у мене часто є інстинктивний спротив квотам, я готовий підтримати. Тим більше, що на громадському радіо, я думаю, ми перевиконуємо можливу навіть впроваджену квоту кримської тематики. І це добре. Але до цього треба додати так само, як ми часто кажемо, до проблем Донбасу не можна розглядати в відриві від Криму. Так само проблеми Криму в відриві від проблеми окупованих територій на Сході ми не можемо розглядати. А зараз настає той час, коли у вас, шановні, є змога отримати що? Та принаймні один сертифікат на екскурсію за лаштунками Суспільного. Тому що у вас є змога висловитися про те, яким, на вашу думку, має бути кримсько-татарське радіо або радіо взагалі у 21 сторіччі. І нагадаю, що у нас, ми, до речі, ми можемо показати ці сертифікати. Будь ласка, організуйте так, щоб всі побачили, які це чудові сертифікати. От підійдіть до мене, а ми попросимо, щоб крупним планом показали. Показано? Так, вони реальні. Вони є, ви можете їх помацати. Але для того, щоб я вам їх дав, вам треба висловитися. Отже, хто хоче сказати на тему? Так, будь ласка.
трішки відійду від теми. Я хочу поділитися думкою з тим, що Крим поки що не є територією України, тому що ми, як українці, як нація, ми дуже слабкі. Ми не знаємо, хто ми є насправді. Польща каже, що ми от такі, Росія такі, ми, навіть сама наша історія – це просто збірник одного негативу. Здавалося, там дрібниця, але от біографія Лесі Українки. От я коли читав, там 7 клас, я не пам'ятаю вже, просто така от сумна, створюється картинка, що от сумна жінка, прям хор, от все таке, все погано. Треба вміти обирати, насправді, яку біографію шукати. Просто я веду до того, що історію треба переписувати, робити акценти на більш позитивному. Шкода, Сергій Громенко вже пішов. Це має бути повсюди, не тільки в школах. Україна є країною з непередбачуваною Можна прокоментувати? Тут буквально 2 слова хочу сказати. Вибачте, будь ласка. Дивіться, Україна починається з громадянина. І переселенець будь-який, який приїхав з Криму або з Луганської, Донецької області, от повірте, він вже оплатив якусь частину для того, щоб вважатися українцем. У нас немає сумніву взагалі, чи є майбутнє України, чи повернеться Крим. Ми повернемо і ми переможемо. Ми вважаємо, що Україна – це нація переможців. Все починається саме з людини, і якщо немає впевненості, і нам хтось має цю впевненість надати, це погано. Це ми маємо бути, я, ви, будь-який, хто тут знаходиться, ми маємо мати впевненість і ділитися цією впевненістю з іншими людьми. Тільки так ми зможемо перемогти. У нас є ще одна людина, навіть 2 людей, котрі хочуть висловитися, я певен, не тільки для того, щоб отримати оцей сертифікат до музею телебачення. Прошу, назвіться. Грушак Ангеліна, студентка Таврійського національного університету імені Вернадського. Я все-таки мушу з вами трішечки посперечатись, оскільки українці – це абсолютно не слабка нація. За цей увесь час, за час взагалі нашої всієї історії, Україна зазнала, і самі, в першу чергу, громадянини, зазнали стільки всього, таких великих випробувань, що я абсолютно не можу нас назвати слабкими. Ми постійно боролись, постійно комусь доказували. Зрештою, якщо ми створюємо таке цікаве і корисне радіо, про яку слабкість може йтися? Так. Зараз, от юна пані з краю, а потім Емір. Огородник Надія, Таврійський національний університет, факультет журналістики. Я все ж таки хочу відповісти на запитання, яким має бути радіо 21-го століття. Я вважаю, що насамперед воно має бути всебічним, охоплювати усі сфери життя та різні категорії віку. Насамперед молодь. Адже в руках молоді майбутнє держави та загалом нації. Дуже дякую. Оплески, так. І Катерино. Так, нам передали слово Паша Новіков, про якого я дізналася, і голос чий я почула якраз завдяки Радіо Вєсті на той момент, і який долучився до нашої команди. Майже і ми разом... з самого початку, якщо Так, насправді не майже, навіть з самого початку. Мені просто, знаєш, про що цікаво тебе запитати? Чи не вважаєш ти, що, тобто, кримчани мають робити радіо для кримчан, чи ні? Чи може це заважати, чи ні? Ти з досвіду навіть споглядання, спостерігання за цією ситуацією. Саме ця цікава історія, тому що, як на мене, велика частина того, що Росія не досягла найбільшого успіху тут, в Україні, полягала в тому, що вони нам з Москви розказували, що у мене під будинком відбувається в Києві. Да? І тому я, сидячи в київській студії, як людина, яка жодного дня не жила в Криму, власне, як місцевий мешканець, да? Я там, звісно, бував і ходив у походи, в мене там купа друзів, але не моя справа розказувати кримчанам, як вони зараз живуть там, бо я там не є. Але є інша частина, дуже важлива, як на мене, саме роботи материкових радіостанцій. Да? Я навіть почну з цитати
письменниці, яку всі знають під іменем Макс Фрай, вона насправді одеситка Світлана Мартинчик, і вона під час ще Майдану написала в одному з своїх постів, що спостерігаючи на те, що відбувається у Києві на Майдані, у неї відчуття, ну а вона ж фентезі пише, що тут невеличка група людей починає розколдовувати землю. Да? Тому що вона, ну, якоюсь там, я не знаю, сніговою королевою чи якимось злом була захоплена, да? І от це якраз можливість це зло, ну, розколдувати. Да? І, по суті, одна з, як на мене, найбільш важлива частина моєї роботи на Кримреаліях – це програма в денному ефірі, коли немає такого драйву, ну, по життю. Да? Але програма, на яку приходять люди, які розбираються в тому, як ми мислимо, як ми відчуваємо. Зазвичай це психологи або психотерапевти, це соціальні психологи, це соціологи, люди, які розбираються. І головна задача цієї нашої історії, цих бесід, полягає в тому, щоб допомогти тим, хто в окупації, зберегти психічне здоров'я. Бо це дуже важливо. У нас був великий запит, наприклад, на такі теми, коли, ну, от у вас в сім'ї проукраїнська позиція в Криму. Як говорити зі своєю дитиною, щоб вона в школі десь чогось не бовкнула і до вас ФСБ не прийшло? Як, я не знаю, ви збираєтесь відпустити дитину на материк вчитися? Це проблема для батьків, це психологічний стрес. Як до цього підготуватися? Як про це розмовляти? Як з цим? Да? Як зберігати психічне здоров'я, да, перебуваючи в агресивних умовах окупації. І саме про це вже сьогодні згадували. Чому важливо зустрічатися з друзями? Це підтверджують психологи і кандидати, і доктори наук, які бувають у мене в студії. Чому важливо відключатися від російських медіа, да, сходити краще на природу, а ще краще на природу з друзями? Бо з ними ви можете знайти однодумців. Да, серед них ви знайдете однодумців. І можливість давати якісь навіть психологічні поради. Не самим, звісно, а давати експертам слово, які дадуть ці поради, як вижити, як зберегти мозок в окупації. Це теж, як на мене, дуже важлива функція материкових радіостанцій по відношенню до тих, хто живе в окупації. Дякуємо, Павло Новіков. І ще питання до Євгенії Андріюк, яка представляє Кримсос і, власне, правозахисну організацію. Да? І правозахисна організація, насправді, вона ж не тільки акції влаштовує, які потрапляють до новин, а і Кримсос був створений для того, щоб допомагати кримчанам. Євгенія, от до вас звертаються з якими потребами і чи є інформаційний такий запит про те, щоб дізнатися, не знаю, як оформлювати паспорти, чи яким ЗМІ довіряти? Такі запитання насправді ставлять от звичайні люди, да? Добрый день, спасибо. И на самом деле Кримсос как организация начался со страницы в Фейсбуке, в социальных сетях, и на самом деле в те первые дни, и начался 27 февраля 2014 года, и в те первые дни, на самом деле, когда никто не успел реагировать и понимать, что происходит, был большой запрос в целом на то, что происходит, и то, что тогда мы публиковали, это были просто то, что говорили очевидцы, в таком режиме реального времени, то, что происходит постоянно. И дальше, на самом деле, запросы стали меняться, и сейчас Кримсос как организация занимается самыми разными вещами, в том числе и такими вопросами, как документы, юридические консультации и помощью людям, которые в Крыму находятся, и в том числе у Кримсос есть и свой информационный такой ресурс Крым.Инфо, где самые актуальные новости, больше правозащитной теме регулярно публикуются, в том числе и аналитика того, что происходит, и поэтому этот запрос на информацию, на самые разные виды, на самом деле, информации, новостной и аналитической, остается очень актуальным как от крымчан, так от людей, которые живут здесь на материке, так и в том числе от большого числа иностранных партнеров, и очень актуальной является информация на английском языке, опять же, в самых разных форматах. И, наверное, вот возвращаясь к теме радио, я в том числе и веду правозащитную передачу на радио «Хаят», и для меня радио, и много слушаю, на самом деле, тех радио, из тех людей, которые здесь присутствуют, является сейчас в современных условиях такой ниточкой и способом поддерживать связь с Крымом. Я, правда, вот очень
очень люблю в нашем, например, в нашей передаче, в нашем эфире, что я имею возможность поговорить с моими коллегами в Крыму, обсудить то, что произошло за неделю. И для меня это является такой площадкой для дискуссии, обсуждения. И мне кажется, в теперешних условиях, правда, разорванных связей, радио является практически одним из немногих способов поддерживать эту живую связь между людьми. И последнее, наверное, то, о чем я хочу сказать, вот как раз-таки на прошлой неделе в эфире мы обсуждали голодовку Владимира Балуха и прямо спорили в эфире. Я говорила о том, что очень страшно смотреть, что о человеке начинают говорить только после того, когда он ставит свою жизнь под угрозу. И, к сожалению, возвращаясь к теме, как поднять Крым, в том числе в повестке дня. Единственным, когда о Крыме начинают все говорить, когда случается что-то очень страшное. Когда была гражданская блокада, когда Ирмия Ра был в психиатрической больнице, тогда говорили. Или когда их освободили, когда Владимир Балух голодает. И мне очень жаль, что я вот прямо сейчас, например, не могу видеть другого выхода, да, кроме того, как мы можем поднимать в повестке дня, только когда происходят какие-то страшные радикальные вещи. И что другим способом привлечь внимание к Крыму постоянно на таком регулярной основе, к сожалению, нету. А пам'ятаєте, Євгенія, тижнів 3, здається, тому, не забирайте у Євгенії мікрофон, бо їй треба буде відповісти на це запитання. Ми зустрілися на Майдані Незалежності, де був одиночний пікет кримського татарина. Оце є ті історії, але якби я не проходив повз і не побачив вас, перш за все, то я би і не помітив, і, можливо, не дізнався. Тому що я там був, про це розповіло громадське радіо. Тому що з вами приїхали якісь телевізійники, про це розповіли якісь телевізійники. Чи ми не замало докладаємо зусиль до поширення, до створення можливості розповісти? На вашу думку, як? Да, на самом деле это был пикет Сервера Караметова, того человека, который выходил с такими же одиночными пикетами в Симферополе, который был задержан и отсидел 10 суток административного ареста там, несмотря на очень преклонный возраст и заболевания. И тогда, на самом деле, на Майдане была его инициатива, о которой мы сами узнали очень спонтанно. И на самом деле этот пикет, несмотря на что для меня лично он представляет большую значимость, человек приехал из Крыма в Киев и, увидев все, что здесь происходит, он решил выйти здесь на одиночный пикет с призывом как раз-таки людям, которые живут на материке, быть активнее к властям Украины, быть активнее. Но, к сожалению, правда, это осветили только вот такие дружественные нам, да, и СМИ, которые всегда работают с темой Крыма. И вот, честно говоря, мы как активисты, как Крымсос проводим акции под российским посольством по пропавшим без вести и похищенным в Крыму уже больше года. И, честно говоря, каждый раз, каждый месяц мы оказываемся в ситуации, когда нам нужно что-то такое придумать, чтобы привлечь внимание. Иногда к нам приезжает меньше медиа, иногда больше. И, конечно, когда что-то происходит в Крыму, тогда, правда, к нам приезжает больше. Вот в тот день, когда прилетели Ирмия Ра и Ахтем Ара, когда их выпустили, а с утра мы делали акцию, наверное, это было самое большое количество СМИ, которые к нам приехали, потому что сразу после этого они ехали в Борисполь снимать как освобождение, как прилетели люди, и поэтому к нам приехало. Но я про то, что нам кажется, что мы максимально стараемся, да, давать эту информацию. Но мне кажется, это страшная ситуация, когда каждый раз мы пытаемся придумать что-то этакое новое, привлечь кого-то, пригласить каких-то спикеров, экспертов, чтобы к нам приехали люди. Да? Ну, то есть, это странная ситуация, когда каждый раз нужно этакое что-то вот выдумать. И чем страшнее, да, чем Тільки изысканнее. не сприймайте це за іронію, але тут я повертаюся до пропозиції Гаяни Юксель. Була б квота, було б легше це робити. Питання дискусійне, я це визнаю. У прямому ефірі ЮА Крим, ЮА Суспільне та Крим Реалії триває медіафорум «Кримська тема у українських засобах масової інформації». В цьому блоці говоримо про радіо, і у нас є дуже поважні експерти. Є дуже поважні експерти у другому зібранні, є дуже цікаві учасниці і учасники, котрі вже заробили собі 3 сертифікати. До речі, сертифікати то на 2 особи, не просто так. Екскурсія до музею телебачення. Емір Керімов, головний редактор радіо «Зейтун», їй не дарма тримає у руках мікрофон. Да, я хотел ответить на вопрос парня, который задавал, и который, в общем-то, вопрос, наверное, не задал, а начал говорить о том, что
как все плохо. Ну, во-первых, обсуждать, как все плохо, я думаю, не имеет смысла, потому что я надеюсь и уверен, что в украинском социальном сознании все действительно хорошо. А по поводу истории интересное такое замечание, что ее надо переписывать, потому что написана она с акцентами на плохие события. Ну, как раз-таки не надо переписывать. Если она написана с акцентами на плохие события, так нет времени ее переписывать, надо создавать будущее. Я хотел бы это ему передать, но, по-моему, я его не вижу. Дуже важливе питання для журналістів про неупередженість. Ось, наприклад, важко бути мені неупереджено інколи, здавалося б, треба працювати над собою перед ефіром, так, або готуючи якийсь матеріал, коли я працюю з колегами, які вимушені були виїхати з Криму, коли я сиджу поруч з Ільмі Ага, який не може, це називаємо звільнення, да, але я знаю, що не Ільмі Ага, не Ахтем Ага не називає в жодному разі звільненням те, що відбулося, тому що вони не можуть повернутися поки що до себе додому. І отут питання неупередженості. Я дивуюся вам, колеги з Криму, що ви можете от з цим жити і ще давати інформацію неупереджено, але я розумію, що це завжди боротьба. Так от, чи мають бути кримські медіа, в більшості, які мовлять сьогодні з материкової частини України, бути неупередженими? Чи все-таки історія ваших журналістів, історія вашого редактора, історія вашого засновника, вона має от бути такою і має впливати на той контент, який ви виготовляєте? Що про неупередженість скажете ви мені? Давайте, пане Олександре. Я скажу, ну, власне, да, це головний принцип роботи журналіста – бути неупередженим, бо для того, щоб бути упередженим, є політики. Ну, мені так здається, да? Це є, ну, але це ми коли говоримо про якусь мирну ситуацію. Власне, мені здається, що головний принцип неупередженості в нашій роботі, в роботі журналістів, полягає в тому, що ми показуємо те, або даємо почути те, про що не розповідають кримські медіа. От в тому полягає наша неупередженість. Не в тому, щоб показувати, знаєте, там і хороші сторони життя там в Криму, як це робить, наприклад, кримські медіа, які підконтрольні Кремлю, а, власне, говорити про те, про що вони замовчують. Говорити про десятки, а може вже і сотні людей, які постраждали, власне, напряму, да, які засуджені або перебувають під слідством, про яких не говорять кримські медіа. От в тому полягає наша неупередженість. Я часто зустрічаюся з західними, і не тільки з західними журналістами. Кажуть, ну як ви так можете казати? Ну, от знаєте ж, ну там же ж не все так погано в Криму. Там, знаєте, там от тролейбуси нові купили, або дороги будують. І, власне, як журналіст я мав би сказати: «Вау, it's fantastic! Гітлер будує нові дороги в 33-му, 38-му році. Аплодисменти пану Гітлеру!» Так би я мав би відповісти тим людям. Давайте на все дивитися об'єктивно. Ні. Наша об'єктивність полягає в тому, що ми маємо постійно нагадувати про головний принцип. Про принцип, який порушила Росія у 2014 році, коли вона окупувала частину України. І далі ми маємо постійно повторювати і постійно говорити про те, що там перебувають українські громадяни. І скільки б їм аусвайсів би не видала би російська влада, вони залишаються українськими громадянами. І вони мають право на доступ до інформації, яким не забезпечує російська адміністрація, яка контролює зараз де-факто півострів Крим. Олександр Янковський, голова наглядової ради Радіо Кримських громад. Я хотів би прокоментувати теж це питання, не зможу настільки емоційно. Але головне, щоб український журналіст не брехав своїй аудиторії і не намагався показати ситуацію в Україні краще, а в Криму, певно, гірше. Але точно він має, вся його журналістська професійна діяльність має базуватися на певних цінностях. Журналіст без цінностей – це журналіст, який дає наратив і контент, який не має сенсу. Якщо він вважає, що міжнародне право не працює, або його не треба враховувати, тоді чим він займається.
цінності, це має бути важливою, ключовою складовою в роботі українських медіа, кримських Сергій медіа. Костинський, член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Я прошу Дмитра Хоркіна прокоментувати те, що він почув, тому що у перебудові державного мовлення на суспільне питання якраз всебічності і об'єктивності дуже важливі. Прошу. Я тоді логічно продовжу те, що сказав пан Сергій. Це робота зі стандартами і цінностями, які мають бути стандартами журналістики і цінностями суспільного мовника, які відомі. І поєднаю з запитанням Катерини. Насправді, якщо журналіст сам походить із території, яка окупована, а я, наприклад, кажу про себе, я із Донеччини, я веду передачі уже протягом 4 років про Донбас, і у мене там залишилися родичі, майно. Мені часто самому дуже важко бути спокійним, і я не можу бути таким беземоційним, коли розглядаються якісь питання, пов'язані з окупацією там. Але це справді має бути зі стандартами журналістики, і я вкотре нагадаю про те, що коли запускалися, а тоді ще було державним в 2014 році, мовлення на Крим і на Донбас окреме українського радіо, то і тоді ми вже говорили з колегами про те, що ми не маємо бути ні пропагандистами, ні контрпропагандистами. Ми маємо розповідати про те, що реально відбувається. Я хотів би підтримати питання, були сказані на якомусь такому законодавчому, на рівні нормативних актів, кримської теми чи донбаської теми, я б тут об'єднав. І воно є актуальним, але тут саме медіа має усвідомлювати. Коли пан Сергій приходив до подій, які рік тому сталися уже із перемогою нової команди, першої команди, яка очолила суспільне мовлення, то йому відповідали на українському радіо, навіщо нам окремі передачі про Крим? І зараз ми зробили окремі, не те що передачі, у нас окремі 2 слоти загальнонаціонального мовлення, яке паралельно ведеться на окупованій території, де передачі присвячені лінійки у певний визначений час, щоб це було зручно радіослухачеві, не по чотним четвергам нечотного місяця. А він знає, що щодня у цей час він може почути цю передачу. Але вони із різними тематиками, з різними акцентами. І зараз ця тема дуже важлива. А телефонують люди якраз з усієї України. І в вступі ви якраз сказали, і колеги теж, такі от, як певна гра слів, передачі для Криму і про Крим. А ми це навіть не зачепили в сьогоднішній передачі. А що львів'яни знають про те, що відбувається зараз на окупованому півострові? А що відбувається на окремих районах Донецької, Луганської областей, які під окупацією? Де там навчаються діти? Чи є там музичні школи? Які там церкви? Які ті ж радіостанції і так далі? Тобто це дуже важливе питання, щоб це висвітлювали. І по реакції радіослухачів на українському радіо це справді є, якщо ми говоримо про національні медіа. А те, що цієї теми немає у інших загальнодержавних, загальнонаціональних ЗМІ, ми це помічали, коли Інститут Пилипа Орлика, громадська організація, провела дослідження подібної донбаської теми, що менше 2%. 30% кримінал і таблоїдні теми селебрітіс, а 2% десь там згадується. І то з порушенням стандартів. Наприклад, в минулому місяці Івано-Франківська одна газета, заголовок: в Івано-Франківську переселенка вкрала телефон. Ну, це вже розпалюється і ворожнеча, і упереджене ставлення до тих людей. По-перше, не було суду, нічого не доведено, чи вона вкрала, чи не вкрала. По-друге, чому ти акцентуєш, що вона переселенка? Або заступник міністра внутрішніх справ, який коментував у виїзній якійсь нараді в одній із областей: у нас збільшилася кількість злочинів, бо тут багато переселенців. Як так людина може, яка наділена владою, і говорити такі речі, які потім розпалюють певну ворожнечу? Тому тут питання не тільки стандартів і цінностей, але і обережності в тих словах, які ми використовуємо в ефірі. Пане Дмитре, от якраз про слова, але не тільки, і про поняття. Все ж таки, мовлення на Крим та інші окуповані території – це більше пропаганда чи інформування? І потім я прошу Даміра Кушніренка висловитись на цю тему теж.
Це інформування і, напевно, заповнення тих прогалин, про які говорять колеги, які стосуються загальнонаціональних ЗМІ. І ще найголовніше, ми не загнали тему Криму і Донбасу, якщо ми говоримо про перший канал Українського радіо з найбільшим поширенням, у своєрідне гетто. У нас ці передачі одночасно ідуть і на загальноукраїнське мовлення. Тобто це не окремий передавач, який мовить на Крим, і не окремий передавач, який мовить на Донбас. Тому це інформування. І це такий певний баланс, щоб це було цікаво по всій території України і безпосередньо по тих територіях, де наші співвітчизники живуть під окупацією. Дякую. Дамир Кушніренко, дайте мікрофон, будь ласка. Дякую за надане слово. Ви знаєте, от якось ми вперлися в цю бінарну позицію. Інформування чи пропаганда. А є третє. І більш важливе – це формування здатності мислити, формування того, що може стати запобіжником для подальших таких речей, які от сталися в Криму чи на Донбасі. Коли ми говоримо про міжнародне право, про порушення міжнародного права, завжди в вирішенні будь-якої проблеми важливо не тільки покарання, а ще й запобігання на майбутнє такого злочину. Коли ми не навчимо цінити здатність комунікувати, здатність приймати рішення разом, здатність не порушувати право у нас великі може бути проблеми. І, до речі, я хотів ще одне важливе сказати, що в Україні працювати, не тільки транслювати на Крим, але ж в Україні є з чим. Я абсолютно погоджуюсь з вами, це невміння правильно вибудовувати термінологічну подачу, що коли замість громадянина України, там прізвище, ми бачимо, коли людина переселенець, росіянин, кримський татарин. Розумієте, бо медійні конструюють реальність. І коли так конструювати, зрештою, ми пожинаємо через час ці певні результати. І показник цього, до речі, от ми говоримо про сучасність, але ж сучасність формується на певному базисі. А базис – це шкільна програма історії України, де кримський татарин вже сформований як щось таке, що небезпечне. Якщо ми кажемо про переписання, це маленький приклад, але ж він говорить про те, що будь-яка проблема має дуже довгі коріння і дуже багато поширення. Формування правильного дискурсу відкритого, щоб можна було говорити про співпрацю, колаборацію в різних питаннях, це і може і потреба зараз сучасної України. Коли ми говоримо про чесне, відкрите радіо, тому що, знову-таки, це можливість комунікувати. Це, перш за все, стандарти світові, де існують певні орієнтири, які формують той контент і наратив. Але ж без навчання мислити, пробачте, все воно розбивається о стереотипи, які існують в українському суспільстві, в російському, в європейському суспільстві. Це ж загальна проблема світова. Мігранти в Європі, проблема там в тих самих Сполучених Штатах Америки, в тій ж самій Росії, які дотепер не можуть зрозуміти. Дуже прості люди, прекрасні люди говорять про те, у них же є автономія десь на Волзі. Ти розумієш, що навіть далі говорити нема про що. Тому що для них, що кримські татари, що сибірські татари, це все одне й те ж саме. Як з росіянами говорять, що українці однакові, що з росіянами. Тобто ми стикаємося з серйозною проблемою, це вміння формувати культуру сприйняття інформації. Андрій, я перепрошую, ще додам, тому що прозвучала така фраза не в цьому контексті, що робимо уроки певні, а я згадав про випадок, який на цьому тижні мені ж розповіли колеги, зателефонували із Чернівців, там у нас є румунська редакція Українського радіо. І ми через недофінансування, про яке говоримо і вимагаємо дофінансування суспільного мовника, вимкнули 25-кіловатний середньохвильовий радіопередавач. Здавалося, важливо, неважливо, там FM-мовлення залишається. І буквально через тиждень із території Придністров'я починає мовити майже на подібній частоті російське радіо «Спутник». Із такою ж назвою передачі, як наша румунська редакція Українського радіо. І наші колеги зафіксували, як там і розпалюється ворожнеча, і це говорить про те, що ви говорили всі в вступі, недооціненість радіо, тоді, коли країна-агресор, вона розуміє цінність його, і вона виходить на ці частоти, як на FM, так на AM вийдемо, або в інтернеті, і вони продовжують це робити. Це справді і
Чи роблять урок і в ті же, в наших урядових структурах для того, щоб запобігати? Тому що це питання вже іномовлення закордонних територій. Дмитро Хоркін, генеральний продюсер радіо ЮА Суспільне. І ще це свідчить про те, що природа порожнечі не терпить. А власне, я бачу, що Сергій Костинський ще хоче Хотів просто одне слово сказати, шановні колеги. Дивіться, російською пропагандою не треба змагатися, вони вб'ють себе самі, так як зробила радянська пропаганда. Чим більше буде дельта, різниця між тим, що говорять на телебаченні російському і радіо, і реальною ситуацією в Криму і окремо в Росії, тим більше люди будуть зневірюватися в цих мовниках. Наше завдання – залишатися журналістами і давати людям доступ до справжньої об'єктивної журналістики. А Вікторія Єрмолаєва, Громадське радіо. Я хочу дуже коротко додати щодо того, пропаганда чи інформування. Я вважаю, що ми наразі маємо виробляти в людях мислення, яке буде аналітичним. Тобто саме відсутність аналітичного мислення, зокрема, призвела до окупації півострова. І наразі, якщо ми будемо пропагувати щось на окуповану територію, ми нічим не будемо відрізнятися від Росії. Тож наше завдання, щоб люди самі приймали рішення і вирішували для себе свою долю, не так, як було це у 2014 році, це було невирішення. І наше завдання наразі в тому, щоб ми давали цю можливість. Дякую. Дуже важливо, дивіться, дуже важливо, що окупований півостров був російськими військами. Люди не грали в цьому процесі жодної участі. Питання в тому, як реагували. Але окупація Криму – це справа все ж таки Російської Федерації, військової агресії. Зокрема. Ільмі Умєров, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Я хочу сказать о том, что средства массовой информации, и в том числе радио, должны иметь и информационную составляющую, и пропагандистскую. Информационная должна быть честная, объективная, а пропагандистская содержать, говорить о преимуществах Украины перед Российской Федерацией. Примеров тому можно находить много, хотя бы начиная с того, что в Украине реально присутствует свобода слова. Это тоже очень большое преимущество перед той пропагандистской машиной, которая работает на Российскую Федерацию. Дякуємо. У нас є нагода дізнатися ім'я і прізвище людини, які ми ще не знаємо. Будь ласка. Так, голосно. Мухаммед Умеров, студент, активист. Был очень широкий вопрос, да, каким должно быть крымско-татарское радио, да, крымское радио, потом оно переросло в нечто большее. Оно переросло в нечто большее. Да, форум сам посвящен крымско-татарской журналистике. Если, да, брать то, откуда она исходила, да, это не только Терджиман, да, мы сейчас говорим, да, мы знаем о Терджимане, но это были и Алими Сван, да, то есть «Мир женщин» был журнал, Алими Субьян, «Мир детей», да, «Ха-ха-ха», это был журнал, да, где собирались шутки. И к чему я это говорю? Я говорю к тому, да, что не стоит, да, акцентировать внимание, да, там, любого радио, любого СМИ, которое связано с Крымом, только исключительно с политикой. Сейчас слово «Крым» настолько политизировано, что ничего, кроме политики, в голову не лезет, когда мы слышим слово «Крым». Да, вот такой вопрос, наверное, он будет немного несерьезным, но все же, да, есть ли хоть один контент, да, видео, аудио, не знаю, текстовый формат, который набрал больше 1 миллиона просмотров, да, в крымско-татарской тематике, в крымской тематике? Вот мне просто интересно, 1 миллион просмотров, да, в любом интернет-ресурсе. Так вот, да, например, есть видео, да, которое вот как раз-таки наши друзья из Зейтуна сняли, там играли крымско-татарскую музыку, и оно набрало в Фейсбуке больше 1 миллиона просмотров. Так вот, я это к чему говорю? То, что можно не только путем политики рассказывать о Крыме, но и путем культуры, путем образования, путем и очень многих других путей можем У нас не так багато часу залишається. Скільки точно, підкажіть мені? 4 хвилини, 5? Я розумію, скільки часу залишається?
Все ясно. Перед тим, як усі учасники дискусії дадуть відповідь на одне запитання, пан Кашапов давним-давно просить слова, тільки я вас прошу дуже стисло. Дуже стисло. Уважаемые, очень приятно слушать о средствах массовой информации крымско-татарского народа, и в том числе украинских журналистов. Я бы хотел сказать, власти Украины должны помочь, чтобы крымско-татарские журналисты себя чувствовали комфортно. И возвращаясь к своим соотечественникам казанским, у нас всего лишь 5 редакций работает, более-менее служат от казанских татар. Это Ирик Майдана, площадь Свободы, Бездин газеты, Акшарлак, и Звезда Поволжья, и Радио Азатлак. Им очень тяжело работать, потому что их постоянно таскает сотрудник ФСБ, прокуратура, судебные органы занимаются. Я бы хочу, чтобы крымско-украинские журналисты и в общем плане, говоря, все украинские журналисты, чтобы им помогли, поддержали духовно или как. Дякуємо, взято до уваги. На наступному форумі розповімо, як це було зроблено. Залишається буквально 6 хвилин на те, щоб кожна і кожен з вас відповіли на запитання. Яка роль радіо у звільненні Криму? По 30 секунд. Яка роль радіо у звільненні Криму? Гаяна Юксель. Начну я. Самое непосредственное, самое главное, одна из составляющих в информационной политике. Я не считаю, что я и мои коллеги крымские занимаемся пропагандой. Все то, что мы делаем, это информация и журналистская работа. В наш дом зашел вор, отхапал у нас часть дома, расположился там, начал в этих комнатах делать ремонт, а я должна по отношению к этому вору подбирать выражения и называть его какими-то другими словами. Это вор, это оккупация. И крымские журналисты, называя вещи своими именами, как раз-таки выполняют в большей мере, в полной мере свой журналистский долг. Зрозуміло, дякуємо. Рустам Халілов. Ми говорили про пропаганду, я зрозумів, що ми все-таки ж пропагандуємо здоровий глузд. І це те, що має звільнити Крим. Чудово. Дмитро Хоркін. Як для загальнонаціонального медіа важливо всій Україні нагадувати про проблему Криму і розповідати про те, що там відбувається постійно, регулярно, грамотно, медійно, і разом з тим інформувати про те, що самих мешканців Криму, про те, що відбувається і в Україні, і у них те, що не розповідають російські ЗМІ. І дуже правильно сказали колеги про формування критичного мислення щодо того, що відбувається під окупацією. Дякую. Зараз. Сергій Костинський. Хочу сказати, що українська журналістика в Криму має розвиватися між двома факторами. Це чесність і відповідальність. І радіомовлення, за нашими планами, має охоплювати найбільшу кількість людей, і це ключовий фактор звільнення, на нашу думку. Емір Керимов. Ну, в добавление к всему тому, что было сказано, я считаю, что радио помогает и может помогать держаться дальше. То есть важно, что не навязывать мысль, что жизнь закончилась. Жизнь сильно изменилась. Но жизнь идет. Олександр Янковський. У 2017 році, коли ми тільки отримали ліцензію на мовлення і ще готувалися розпочати мовлення на частоті 105,9 FM, Радіо Кримських громад, Радіо Крим Реалі, знаєте, була така реакція з Криму, ну це знову нічого в них не вийде, в тих українців, вони нічого, у них нічого не вийде. А потім у вересні 2017 року так звана оця російська влада, російська адміністрація Криму, вона закричала «Караул! Ай-яй-яй!» Бо хтось записав радіо, як воно мовить в Керчі, його можна почути в Білогірську, його можна почути біля Симферополя. Сергій Валерійович, сделайте же что-нибудь. Ну, помітили, да? Сказали, що ми поставимо не ретранслятори, гучномовці і будемо транслювати патріотичні пісні на території України. Насправді глушать, насправді нас помітили, насправді ми є великою проблемою для цієї підконтрольної Москві так званої влади Криму.
А вони ставлять маленькі передавачі, вони глушать, і це говорить про ту значну роль, яку грає наше радіо на території Криму. Дякую. Олександр Янковський, і оплески всім, оплески також тим, хто отримує подарункові сертифікати до музею телебачення. Мухаммед, де Мухаммед? Підійдіть сюди, будь ласка, хай вас побачать. І дві юні пані так само. Так, дякую. Будь ласка, бігом хутко, у нас не так багато часу. А зараз я вам розповім про свій найбільший страх. Мій найбільший страх прийшов до мене нещодавно у вісні. Мені снилося, що я йду десь так по кісточці у воді Чорного моря, вздовж дуже знайомого мені відрізку узбережжя Криму. Десь там між Алуштою, Аюдагом. Я йду, і я боюся подивитися вгору. Тому що я боюся побачити там не те, про що мені розповідають українські засоби масової інформації. Я йду, і мені хочеться, щоб я переконав себе, подивитися і побачити, як все погано в окупованому Криму. А десь там б'ється підозра, що, може, не все так погано. Повз Аюдаг я проїхав на якомусь катері. Я йшов далі і далі. У мене складалося враження, що наді мною бетонне небо. Бо я не можу змусити себе подивитися, бо я боюся дізнатися ту правду, яку мені не хочеться дізнаватися. Ми балансуємо. Ми намагаємося бути врівноваженими. У нас є свої бажання. І у нас є обов'язок іти всупереч своїх бажань там, де це в інтересах більшої кількості людей, ніж ми самі. Там, де це в інтересах аудиторії. Там, де це кримська аудиторія, українська аудиторія. Я розповів про цей сон своєму другові. Так сталося, що він кримський татарин. Я сказав, ти знаєш, мені не хотілося побачити на пляжі під Алуштою людей, які просто відпочивають. Він сказав, як так можна? Адже ці відпочивальники дають комусь роботу. І як би тобі не хотілося, щоб тим, хто окупував або підтримував окупацію, було погано, ти маєш все одно розуміти, що вони живуть. Хто сказав? Емір сказав, так? Життя не зупинилося, воно просто змінилося. Ми маємо реагувати на зміни життя. Про це буде мова о 17:30 в третьому блоці нашої медіафоруму «Кримська тема» в українських засобах масової інформації. Повертайтесь на цю трансляцію. Я за него. Что? Что?